що можу написати я? Це ваші слова в чарівній очі. Ваші слова несуть мудрість і спокій, що світ такий є попри все. Після війни, хто ще палить цигарку, пливуть собі хмари, що найбільшим чудом є народження, і невідомо за що це і навіщо такі дороги. Усі гори, рівнини, безмежні моря і дрібні хробачки, що людина – число в статистиці, але її відсутність відчуває кіт. Хоча рідні і знайомі поговорять про хвороби, дітей і внуків, сусідів і ще когось на похоронах, є нагода зустрітися. Ви будете посміхатися, хай навіть там, знаючи вже точно значно більше за цих земних людей, посміхатися до них, до літів, до хмар.